Сьогодні маємо надвечір'я Різдва Господнього, і сьогодні є в церкві завжди приготовлення, найближче приготовлення до Різдва Христового, є строгий піст, так? Ми розуміємо, що піст, правда, це не навіть є, лише десь там, що ми отримуємося від якоїсь їжі, але в першу чергу піст – це завжди молитва. І ось сьогодні на Різдво, на надвечір'я Різдва, ми служимо у храмах великі царські часи. Це такі особливі богослужіння, так? Коли ми на них будемо читати пророцтва Старого Завіту, месіанські псалми молитися, так? Де говориться про прихід Месії, те, що Бог приготовляв цей народ, знаєте, до приходу Месії цей світ. І також будемо читати вже Євангеліє, де безпосередньо говориться про народження Ісуса Христа. Okay.
Господь до вас промовляє. Промовляє до вашого серця, промовляє до вас. І можливо, правда, Господь те саме і зберіг знайти вам життя для того, правда, щоб подати вам знайти спасіння. Ми не знаємо, як Бог діє в тому світі. Колись, не знаю, на Пасху, знаю точно, навіть на Різдво, мені здається, що навіть зупинялися бойові дії, навіть Перша світова війна, коли відбувалася, так? Тому що, як не дивно, з одної сторони і з другої, які були християни, які вірили в Бога, але при тому, як вона вбивала один одного. Що це має одне те спільне з іншим? Нічого те спільного немає. Тому насправді шукаємо в першу чергу Бога, так? Довіримося Йому, і насправді Господь попровадить вас і всіх, знаєте, нас цією дорогою спасіння. Амінь. Амінь.